мирного жителя Красноволівки, який вчора, 5 серпня, Ігор сидів на кухні, пив чай, нотував, що треба зробити сьогодні. Але плани не збулись, прилетів перший снаряд, який розірвався в його будинку. Він вийшов в велику кімнату і почув другий вибух. Стан його стабільний, але вже хірурги запропонували зробити велику ревізійну операцію, тому що на комп'ютері видно, що правий край печінки повністю розбитий. Щоб не допустити важких пошкоджень, готуємося до великомасштабної операції. Будуть працювати кілька груп хірургів, і ми будемо робити все можливе, щоб він одержав майбутнє. Повністю від кінцівки до паху мають оптики. Я думаю, що хірурги-комбустіологи будуть робити пересадки, опіки другого ступеня. Це все попереду. Зараз важливо врятувати його життя, тому що розбита печінка прогнозів, на жаль, гарних не дає. І хірурги будуть робити все, щоб компенсувати цей стан, який ще дозволяє проводити ці операції і рятувати його життя в першу чергу. А потім вже всі поетапні операції, на жаль, йому прийдеться перенести, мабуть, під десяток операцій, щоб відновитися. Що наш у нас там когда прошипела первая мина, оказалось, она ударила в пятый этаж над нами. Ну, я в это самое, выскочил в коридор, ну, думаю, второй раз уже ж не будет. Зашел в зал. И как только я зашел в зал, вторая мина пролетела в мой балкон. Вытащили всех соседей, спустили в подвал, тогда уже с ПТРК стреляли.